Ми запрошуємо зараз до нашої студії священнослужителя отця Юстина Бойка. Отже, добрий вам вечір. Було ще одне відео, і на ви відреагували як священнослужитель, тому що блогер інший, переодівшись у священичу расу з хрестом на грудях, а також і в руках, з кадилом в руках, нецензурно лаючись, викликаючи таку зухвалу поведінку, розгулював нашим містом. Потім він це все пояснює тим чином, що таким хоче показати, яке є духовництво. Отже, як ви на це відреагували, що ви можете сказати? Вітаю ведучі студії, всіх, хто нас дивляться. Я найперше, може, скажу, з якого пункту бачення я дивлюся на цю проблему. І чому я сьогодні прийшов, тому що були різносторонні думки. І чому я взагалі відреагував на блогера, який називається Грег. Я можу почну від того, що сказала Марічка. Я не знав про сьогоднішній експеримент, чесно вам признаюся. Я вперше сьогодні побачив. І мене так само здивувала кількість переглядів і коментарів молодих людей відносно того, що робив блогер, який себе іменує Грег. Що він робив? Він брав монашу рясу, яка є таким самим, як військова форма. І просто робив дії, які компрометують. Якби сьогодні хтось вийшов і компрометував форму Збройних сил України, я думаю, що кожен військовий став би і належним чином відреагував. Відреагувала би влада, відреагували би всі інші. Крім того, я попереджав певні органи влади про те, що це готується, тому що мене повідомила молодь, яка сидить в Тіктоці, Інстаграмі, бо я насправді не є в Тіктоці, не є. Я був здивований і попередив. І коли я побачив реакцію молодих людей, мене шокувало. І я вирішив відреагувати, звернувшись безпосередньо до того блогера, якого я не знаю. Потім виявилося, що це є ціла компанія тих блогерів, які роблять ролики, що мають на цілі дискредитувати духовенство, церкву і все, що пов'язане з цим, тому що він дискредитує не тільки духовенство. Він людей, які ходять до церкви, називає дуже вульгарно тощо. Тепер питання, чому я тут є? От ви знаєте, я послухав молоду людину. Я його вперше сьогодні бачу. Цілі він собі ставив хороші, я так бачу. Ну, от людей збудити. Але знаєте, є такий принцип, цілі не освячують середників. Не можна до цілі йти, як кажуть, по трупах. Тому певні речі треба дуже добре продумувати. Ці цілі, які ви собі ставили, можна було справді організувати зовсім іншим методом. Якщо треба допомогти, я підніму. Я підкажу. Але знаєте, я не є з тих, які вас засуджує. Але хотів би просто поділитися досвідом. Я так само був молодий, як ви. Ви знаєте, папа Франциск, коли тепер писав послання до молоді з нагоди Святого Дня, він сказав наступне, що коли падає молода людина, то падає суспільство. І коли встає молода людина, то встає суспільство. І сьогодні я тут є. І я дякую вам за запрошення, що ви цю тему підняли. Користуюся нагодою, щоб звернутися до старших. Друзі, нам не допоможуть закони. Ми мусимо звертати увагу нарешті на духовність, на мораль. Бо якщо ми втратимо духовність і мораль, ми втратимо націю. Ті люди, які мають духовність і мораль, вони мають життєвий кістяк, це є народи, які витривають. Натомість люди, які його не мають, втрачають все. Зараз ми знаходимося в часі війни з Росією і не тільки, різноманітної інформаційної війни. І здається, в авангарді тієї війни повинна стати хто? Молодь. І частина молоді стоїть. Але інша частина молоді витворяє речі, я вам скажу, я їх не розумію. Я хочу зрозуміти, що діється з народом. Я ще кілька років тому не уявляв, що один з телепроєктів може стати державним проєктом.
Тепер я починаю розуміти, що сьогодні ми сміємося з тіктокерів, завтра вони набирають мільйони, післязавтра вони прийдуть до влади. І потім ми будемо нарікати, що ми маємо такі нещасні українці таку владу. Сьогодні, зрозумієте, це є мій радше, то не є крик душі. Я, коли побачив того греха, я його не знаю, але я бачу, що, напевно, людина хоче здобути собі популярність. Я тут, ми погодили в закулісах, також Андрій погодився з тим. Він з ним не поділяє погляди. Друге, за що я дякую? Друге, мені здається, що та людина, якщо ви зауважили, якщо ви дивилися його оті зйомки, вона вносить в уяві образ якогось духівника Російської православної церкви і той найгіршого покрою. Я тільки можу здогадуватися, бо в нас у Львові це не сприйнятно, навіть такий образ, якщо ви зауважуєте. Хоча хочу вам сказати, що одяг, який він носить, і хрести, є дуже дорогі, ми таких не носимо, ось прошу. І то, що він закидує нам, що ми якісь їдемо на... не знаю, на якихось автах чи чогось іншого, я його запрошував, будь ласка, прийми. Запрошення, перепрошую, що перебиваємо, і запрошення ваше бачили в соціальних мережах, також блогер вам відписав, щоправда, російською. Тим не менше, нам вдалося його запросити в ефір. Але дозвольте, я докінчу, якщо ваша ласка. Ну, давайте ми запросимо пана блогера з нікнеймом Грек до нашої студії хоча б віртуально. Добрий вечір, чи ви нас чуєте? Добрий вечір, чую. Чи ви чули слова вашого опонента, оця Юстина, щодо образу, який ви представляєте в своїх відео? Так, я чув все. Що можете сказати? Чим навіяний був цей образ? Ну, це образ, який подобається людям. Людям підходить він. І ми вирішили собі такий вибрати образ. Тобто просто хай опонути? Я не маю проти нічого релігії. Я ні в одному я священник. Маємо трошки технічний зв'язок, проблема. Так, ви нас чуєте зараз? Так, кажіть, будь ласка. Так, я вас чую. Так, ну от скажіть, яка ваша мета? Основна мета, яка цих відео? Камеру, бо не бачу Юстину. Чи як там, Юстина, там, ну... Отець Юстин Бойко. Отець Юстин Бойко, ви його запрошували на публічні дебати, ви писали йому в особисті повідомлення. Ну так, да, я йому писав, бо він зняв відео на Ютубі, якщо всі церкви, вся релігія каже, що типу, соцсети – це грязь, і коли Юстин починає знімати відео і хоче на мене хайпанути, обращається до мене, ну я вважаю, що це хайп. І він же, виходить, теж блогер. Тут трошки, знаєте, виходить дисонанс. Я не знаю, хто на кому хайпує, ну, Марічко, але... Мені одне запитання, яка мета відео ваших? В чому ціль ваших відео? В смислі, в чому ціль? Включіть мені камеру, не бачу. Що ви хочете цими відео донести взагалі? Яка їхня мета? А що, в відео повинна бути мета? Тобто це ви робите заради переглядів, так? Це я роблю заради переглядів. Ну, є відповідь. Я знімаю розважальний контент, який підходить людям, яким людям подобається. І я речі, такий контент але знімаю. Якщо цей ваш контент ображає почуття вірних, людей, які вірять в інститут церкви, які вважають, що священнослужителі – це так само, як військовий, людина, яка захищає нас, яка настановляє на моральність, це ви вважаєте нормально знімати в такому контексті відео, так? Так, да, я вважаю, що це нормально, я не обіжаю права віруючих. І ви не прирівнюєте там посередників з Богом, як я їх бачу, з воєнними. Ну, ви знаєте, є військові капелани, які роблять надзвичайно багато, як для України, так і для всіх нас. Є люди, які розбудовують. І ви хотіли подискутувати з паном Юстином Бойком. Отже, ви маєте зараз мову відреагувати, поспілкуватися із цим блогером. Отже, ну, ви хотіли щось, напевно, апелювати до пана оця Юстина. Ну, даємо вам такий майданчик. Що ви хочете сказати? Я його хотів просто пригласити відео, щоб ми вместе зняли. В нього є образ, в мене є образ. Отже, ну от бачимо щира посмішка на вашому обличчі. Що ви хотіли донести? От? Ну, ви знаєте, я його запрошував до... Як вас звати? Можете говорити Грек. Грек. І мене не треба звати, я, якщо що, сам прийду. Ні-ні, звати то українською мовою, як ви називаєтеся.
Ну, я говорю. Ні, я в Україні, абсолютно я говорю, нічого не маю. Дивіться, я вам хочу сказати, що це, що ви робите, воно є злом. Це вважаєте ви, а я вважаю, що це радість. Ні, я вам просто кажу мою... Людей визиває улепки, які добре, дивляться я вам можу мою думку тільки скажу. Я вважаю, що ви робите зло, і рано чи пізно популярність закінчиться, чи вона має, все має свій кінець. І потім наступає питання, для чого я живу, що далі. Я переконаний, що і воно до вас дійде. Я до вас питань не маю, я хотів вам тільки сказати, що я прошу Бога, щоб дав вам просвітлення. І бажаю вам тільки того, щоб ви прозріли. От і все. Це все? Маєте можливість відреагувати? Отчим, дивіться, якщо, ну, хай буде отчим. Якщо мені щось треба буде, я сам попрошу Бога. За мене не треба просити. Ви за себе просіть, за вашу сім'ю і за ваших дітей. Це реально неповага і до присутніх, і до Бога. До всіх. Це чудно. Ну, це... Я не вірю в батюшок. Я вірю в Бога, я не вірю в батюшка. Я вважаю, що серйозно, друзі, вимкніть його. Я вважаю, що це вірю. Послухайте, ви знімали цей ролик у Львові. Ви знаєте, що у Львові навіть до священників батюшка не говорить. У нас взагалі не прийнято. Ви потрапили таке враження, як інопланетянин на іншу планету. Розумієте? Вас не розуміє. Ви, може, ви мали негативний образ якихось священників, там я не знаю. То я вам можу і більше сказати, у історії світу було дуже багато негативу, але знаєте, є мухи, є бджоли. Бджоли сідають і нектар збирають, а мухи сідають на все, що смердить. Я би дуже хотів, що якщо ви хочете не тільки зробити собі популярність, але й також користь для душі, адже ви людина жива, напевно, також потребуєте, щоб хтось вас любив, шанував, розумів. То, знаєте, я би вам радив переключитися трошки на іншу тематику. Ось моє волання до вас. Дивіться, я сам собі виберу, яку мені тематику знімати. Ясно. Це вже, якщо так розібратися, це вже не ваше діло. Начнемо з того, що ви говорите, як я говорю. Я живу в Україні, і я можу посещати любі города України. А ви мені кажете, що я попав у Львов, як інопланетянин. Це виходить, що мені не заїздити в Львов? Бо ви зараз перекручуєте факти. Отець Юстин говорить про мову, якою спілкується у Львові, і про те, до якого ключі. В якому ключі звертаються до священнослужителів. Я перепрошую, я вас не перебивала, не перебивайте і ви мене. В нас в студії є юрист, який скаже, чи ображає от такі відеоконтенти, чи це порушення законодавства, чи ні. Пане Олеже, як до цього можна ставитися з букви закону? Будемо відверті, що кримінальної відповідальності за це не настане, тому що немає рівня посягання. Підстав для перевірки, для встановлення, що це за особа, звернення, щоб його зареєстрували по єдиному обліку і поліція прийняла рішення про те, чи не вносити в єдиний реєстр судових розслідувань, є. І ця людина повинна знайти дорогу до райвідділу поліції для встановлення, з якою метою він це робить, що за дії. Очевидно, що він пояснить певним чином, тому що він глибоко зневажає християнську віру і робить це винятково з провокативною метою, щоб порушити мої відчуття і моє відношення до цього. Він це робить умисно. Питання про адміністративну відповідальність за це нема. Кримінальна відповідальність, вона практично zero в цій частині. Ну, важко сказати. Багато речей, які не охоплені відповідальністю. Мені цікаво, як ваші рідні, батьки, друзі, взагалі, як вони, рідні насамперед, відносяться до вашої діяльності такої? Ну, це мій вибір, і близькі, рідні мене підтримують. Ну, я дивлюсь, Ігор Шол не може просто втриматись. Вам слово, реакція коротка. Що ви про це думаєте? Ні, та окей. Я бачу просто, що хлопці, вони мої ровесники приблизно, та я теж послуговуюсь. Мені 18. Соціальними мережами. Я теж не дуже старий, дякую. Але йдеться про те, що блогеру теж різниця. Йдеться не про зміст навіть роликів, про те, що тут в хлопців якась була, можливо, соціальна складова, а там немає. Йдеться про манеру спілкування і про можливість підходити до комунікації, зокрема, в нас в студії. І просто видніється різниця між звичайним молодиком, який собі TikTok вибрав інструментом соціального ліфта, та, і між нанюханою черешнею, яка просто не має поваги до будь-кого з тут присутніх. Тому, знову ж таки, повторюю своє прохання виключити його звідси. Або приїжджай сюди.
Пане Грек, ми даємо вам можливість сказати... Даємо вам можливість відреагувати. Завершальне слово в нашому ефірі сьогодні вам. Я буду знімати далі відео во Львові, буду приїжджати туди часто. Якщо хтось там хоче зі мною зустрітися, пишете в інстаграмі, ми зустрічаємося. Кожні вихідні я во Львові, і я продовжую далі знімати в своєму образі. Юстин мене нічим не переубідив, так як він говорив мені, що він не зможе переубідити. От і кінець. Хто хоче зустрітися, пишіть директ. От і кінець, так.